Усім привіт! Сьогоднішній огляд ринку розпочну з золота. Ось наше золото сьогодні, 23 квітня, ціна опустилась і відпрацювала баланс без урахування вартості контрактів. На момент, коли ціна була поміж двома балансами, у мене був прибуток 3%, плюс 3%. Потрібно було закривати. Я завжди кажу, що коли ціна між двома балансами, це саме те місце, куди ціна прийде гарантовано, і воно найкраще для того, щоб фіксувати прибуток. Або збиток, якщо збиток, то його теж краще зафіксувати ось тут і чекати нового тренду. Я цього не зробив і вже трішечки жалкую. Понадіявся на те, що ціна піде до нижньої бай. Не сьогодні, звісно, в якомусь майбутньому. Ну що ж, вже буду тримати угоди. Можливо, ціна відтестує початок сел-зони і тоді вже піде до бай-зони. Але, скоріш за все, я все ж таки вийду на балансах із угод. Оцей тренд до мене був невдалий. Дивіться, H4 вмикаю. Ось перше торкання ціни, і у мене відкрився ордер. Тобто стояв лімітний ордер, він спрацював. Ціна пішла вниз, тут баланс зовсім поряд, тут закривати було нічого. Маленький прибуток. Я вирішив його не чіпати. Далі друге торкання. І знову відкривається ордер. Ціна також йде вниз. Далі 3, 4, 5 і так далі. Але тепер у мене вже доволі потужні обсяги задіяні на золоті. Ось тут у мене було мінус 15% від депозиту просадка. Отже, з золотом все. H1. Далі срібло. Срібло у нас був тільки один дотик до сел-зони. Спрацював лімітник. Він досі у мене є. Хоча також ціна, де було торкання балансів, я не закрив ордер. Тепер чекаю бай-зони. Але знову ж таки, можливий поход ціни до ось цього балансу, якби ретест. І ось такий рух я очікую. Або звідси, мабуть, ось сюди. Такі мої очікування. У будь-якому випадку тут ризики невеликі, прибуток невеликий і збиток буде теж невеликий, якщо я його навіть не закрию, а ціна піде вгору ось сюди. На сріблі нічого страшного в мене не відбувається. Далі на черзі канадець. Канадець у мене трішечки буквально не дійшла ціна до селоліміту, а в ручному режимі я не схотів відкривати ордер. Хоча саме в даному випадку треба було його відкрити. Ну що ж, для тих, хто торгує канадець, у нас також є баланс. Тепер будьте уважні. Ось цей перший баланс, вони, давайте так, трішки я отак збільшу масштаб. Ось поміж двома лініями це сьогоднішній торговий день. Цей, що зліва баланс, Zero Global. Якщо мишку підвести, то вискакує підказка Zero Global. І далі дата і ціна. Якщо
до цього балансу підвести мишку, то вискакує Zero Global C. C – це від англійської count. Отже, так просто відрізнити баланси. Це баланс count без урахування вартості, тільки кількість. Кількість контрактів, більш нічого. А цей баланс, він з урахуванням вартості контрактів. Отже, ось цей баланс, що зліва, він більш важливий. Так, розібрались. Далі. Австралійський долар. Австралійський долар. Ось було торкання. В минулому відео я показував це торкання buy-зони. І тепер ціна прямує догори. І на ось цьому балансі я 100% закрию угоду. Не хочу я ризикувати, хоча і прибуток тут невеликий. Ну, так я вирішив. Угода буде закрита. І ще невеличке пояснення до минулого, вірніше, до попереднього відео. Там я казав про поєднання стратегії довгострокової з короткостроковою стратегією. Ось тут якраз можна зробити пояснення. Ціна відпрацювала баланс і пішла вниз. Було торкання buy-зони. З цього моменту на кожному з рівнів, ось цих з правої сторони, опціонних рівнів, виставляється sell лімітний ордер з тейком на 23% по сітці Fibonacci. Дивіться, ось сьогодні було торкання рівно ордера, рівно, навіть трішечки вище. І далі що ціна зробила? Ось торкання, і ціна пішла вниз на 76,4, тобто опустилась на 23%. Ось тут цей ордер потрібно було фіксувати, якби він був. Отже, довгостроковий ордер залишається, короткостроковий спрацював, приніс невеликий профіт. Все, про цей ордер забуваємо, йдемо далі. Ось ще ордери. Тепер перетягуємо FIBO на хай, теперішній хай, але ціна буде зростати і у нас виходить десь, ну нехай ось так. Спрацює ось цей перший ордер. Від нього take profit ставимо на 23%. Ціна торкнеться, скоректується, отримуємо короткостроковий профіт. Або якщо цей лімітник спрацював, ціна пішла вище, то спрацьовує другий, третій, четвертий. До тих пір, поки ціна не відкоректується. Сумарний take-profit всіх ось цих ордерів, ну, окрім нижнього. Нижній ми вже забули, він своє відпрацював. Ось цих. Виставляємо на 76,4%. Далі у нас іде баланс, і ось тут ми завершуємо всю торгівлю. Тобто, якщо, наприклад, ціна доросте до крайнього верхнього ордеру, далі скоректується на 23 і закриється по профіту, ми про ці ордери забуваємо, і у нас залишається один довгостроковий ордер, який закриється на ось цьому балансі. Все, всі угоди на цьому балансі будуть закриті на інструменті. Але відгуку від В'ячеслава я не побачив, не почув, тому тема закрита. Так би мовити, я теж перегорів, а саму ідею я дарую. Кому сподобалось, користуйтесь, будь ласка.
Так, далі. Далі у нас євро-долар. До речі, тут так само ось мої побудови були. Ось де. Так, хвилинку. Ось де опціонні рівні. Ось тут повинні були стояти sell ліміти. Ціна торкнулась трошки навіть вище. І пішла униз до ось цієї відмітки. Але у нас тепер Take Profit повинен був спрацювати ось тут 23. Це гарантоване місце, до якого відбувається корекція. Наступний ордер ось тут. Якщо ціна доростає до нього, то Take Profit на 76,4 від цього ордеру. От така корекція можлива. Можливо, не буде, але так само, як на Audi, я вже на австралійцю я сказав, що тема закрита. Ну, на євро тут ситуація більш красива, ніж на решті інструментів. Вже 5% профіту маємо і буду закривати всі угоди поміж двома балансами. Десь тут буду чекати, дивитись, і я все закрию. Скоріше за все, на самому першому балансі ось тут я закрию, бо це нерви, це переживання. Далі йде у нас фунт. Фунт ми наближаємось до балансу без урахування вартості. Zero Global C. У нас відкритий, точніше, у мене відкритий один ордер, бо ціна торкнулась тільки одної позначки buy-зони, початок buy-зони. Ось тут у мене був теж buy-лімітний ордер, але я його вже прибрав і не потрібен. Ціна наближається до балансу без урахування вартості. Позначка 1.24.853 і ось туди потрібно встановити наш Take Profit. Так, зроблено. На цьому, вважаю, огляд можна завершувати. Всім профіта та до побачення.